Я хочу надати слово Юлі Бадрідіновій. Я знаю, що Юля – це людина, яка не лише керує Макдональдсом, але пройшла майже всі щеблі. Я знаю, що ви починали з промоутера. Мені так казали, так? Звідки? З промоутера. 25 років назад. Саме так. Але всі з чогось починають і колись починають. До речі, Кока-Коли. В Кока-Колі, так. Промоутером в Кока-Колі. І моє питання не про шлях, тому що я розумію, що тут всі, хто починали з чогось невеличкого, їх історія вже є надиханням. Але з такого питання, а які реальні переваги з вашої точки зору, як генерального директора компанії, реально отримує великий бізнес від участі в ньому жінок? Чи ви це рахуєте? Чи є у вас якісь кейси, які ви могли б нам навести? Доброго ранку всім. Дуже приємно тут бути. Я малесенький відступ. Я коли піднімалася сюди і подивилась на це червоне крісло, я подумала, це, мабуть, для Наталі. Вона не там сіла. Потім я подумала, можливо, це для того чоловіка, який не прийшов. Такий речер мав бути. Потім я подумала, це пасує бренду Макдональдс, мабуть, я сяду в це крісло. Я думаю, що жоден чоловік це все, от поки йшов, би не подумав. Я думаю, що це тільки в нас в голові це все трапляється. І це також те, чим ми відрізняємося, в принципі. Якщо говорити про досвід компанії «Макдональдс», я розумію, що дискусія наша може бути дуже глибока і широка, але для початку я скажу, що в компанії «Макдональдс» в Україні працює 10 тисяч людей. 60% – це жінки, 40% – чоловіки. В моїй лідерській команді, в якій 10 чоловік, директори відділів різних, 5 на 5. Тобто 50 на 50, можна сказати, в мене ідеальний гендерний баланс в команді. Чи це було якось спеціально зроблено? Звичайно, ні. Дуже важливо розуміти, що, не знаю, і буду говорити за себе, я не хочу преференцій, так само, як і я не хочу, щоб не було нерівності, я і не хочу преференцій. Тому, коли ми говоримо, як ми відбираємо людей в команду, як ми дивимося, хто буде лідирувати ті чи інші напрямки, звичайно, це професійні критерії, звичайно, це співпадіння цінностей, і абсолютно не якісь гендерні нормативи і так далі. Зрозуміло, що в мене за певний досвід роботи в компанії, не тільки в компанії «Макдональдс», в якій я працюю 10 років, в мене є багато досвіду, як, наприклад, вирішуються якісь важкі питання, емоційні і неемоційні питання різними гендерними представниками. І я можу точно сказати, що рішення, в яке залучені і чоловіки, і жінки, воно більш збалансоване. Тому що воно просто різне, різні думки звучать за столом, тому що різний досвід у кожного. Тому що, коли ми говоримо про як бізнес, ми забезпечуємо сервіс. Конкретно ми годуємо людей, ми розвиваємо громади. Ми повинні розуміти, що їм потрібно. Якщо ми кажемо, що населення України представлено десь 50 на 50, тому ми маємо розуміти різні точки зору, ми маємо розуміти і жінок, і чоловіків. І коли ми створюємо будь-які продукти, важливо, щоб були представники ось цих різних думок, емоцій, відчуттів, знань, досвіду і так далі. Тому мені здається, що де б ми не, про що б ми не говорили, чи про якісь побутові речі, чи про компанію, чи про управління державою, будь-де потрібна просто різні думки. І різні думки забезпечуються в тому числі гендерними рівностями. Є дослідження, які стверджують, що в світі і особливо в Україні майже, ну не всі, але більшість рішень щодо
трати грошей приймають жінки. Причому не лише в звичайних сім'ях, але і навіть в сім'ях заможних. І таким чином бізнес, коли приймає рішення залучити жінок до обговорення питань, він майже розмовляє із своїм основним покупцем. Виходить, що так. Що має робити з вашої точки зору як представника великого бізнесу держава? Що вона може змінити, щоб стимулювати або допомагати створювати гендерно чутливі практики і впроваджувати гендерно чутливі політики? Чого ви очікуєте, якщо очікуєте? Ну, по-перше, що таке держава? Держава – це я в тому числі. Це моя компанія, в тому числі, це суспільство в цілому, в тому числі. Я, чесно кажучи, не дуже люблю питання відокремлення, тому що будь-яка дискусія, до речі, про те, що в когось там забирають права чи віддають, вона ж про створення, по суті, конфлікту. Да? Тобто це про те, що якщо є якась нерівність, там є конфлікт. Мені здається, що у нас має бути у всіх розуміння, що держава, компанія, просто суспільство – це все одна команда. І мені, я абсолютно про те саме думала, що, про що вже говорила пані Олена, про те, що основною історією, можливо, якою може займатися держава – це освітою. Я би ще додала культуру. Мені здається, що зрозуміло, що є багато речей, які ми повинні змінювати. І, приміром, якщо в трудовому нашому кодексі, старому, ми всі знаємо цю боль, там написано на сьогоднішній момент, що жінка не може їхати у відрядження до 3 років, це обмежує її можливості робити кар'єру в компанії. Тому що зрозуміло, що ми там вже всі придумали, як це все робити, але це погано, що треба придумувати, як це все робити, що жінка не має права поїхати, якщо в неї є можливість у відрядження. Так? Це приклад, як держава реально може змінювати, і ми разом з державою маємо переписувати закони і так далі. Але якщо говорити про більш широку історію, якщо говорити про політику, мені здається, що освіта і культура, яку б ми проблему не обговорювали насправді, вони є наріжними. В освіті зрозуміло, що потрібно змінювати все, що тільки можна, все, що стосується оцих байсів, да, це стереотипів наших, які були закладені і в радянській культурі, і не тільки. Це було дуже-дуже багато років. І ми от з Владиславою в перерві говорили про грецьку міфологію і яка там була роль жінки. Ми сьогодні зранку з чоловіком говорили, скільки жінок-композиторів ми знаємо за багато-багато років. І дискусія була про те, що а може в них не було часу писати, або може їх ніхто не слухав, тому що чоловіки приймали рішення, кого далі рухати, а кого ні. Ну, тобто, багато є цих дискусій. Так от, я вважаю, що держава може точно допомагати тим, що створювати інші освітні програми і культурні. І коли я говорю культурні, це немаловажна історія, тому що через культура це м'яка політика, по суті. Та, і наприклад, в неділю ми були на виставі в Золотих воротах, які якраз були створені за сприянням культурного фонду, наскільки я пам'ятаю. І це один із прикладів, як соціально такі з соціальними покликами різними можуть бути вистави, які просто, от ти прийшов дивитися спектакль, і ти заодно ще думаєш про щось, і думаєш, як по-іншому тобі зараз прийти і доньці розказати про аборт, наприклад. І це важлива історія, тому що це людською мовою розказується. І це нас вчить. Я думаю, що держава має в першу чергу сприяти ось цим речам.